прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Кіра Овес. Вітаю. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 25 травня в Україні 21 245 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 623 летальні, 7234 пацієнти одужало. За добу зафіксовано 259 нових випадків. В Запорізькому регіоні за останню добу зареєстровано 6 нових лабораторно підтверджених випадків захворювання на COVID-19. Загалом, за даними обласного лабораторного центру МОЗ, станом на сьогодні 416 підтверджених випадків, в тому числі 43 серед дітей та 70 серед медичних працівників. Одужало та виписано із стаціонарів після негативних повторних обстежень на коронавірус методом ПЛР 226 хворих. Зареєстровано 12 летальних випадків. Всі померлі особи похилого віку та відносились до групи ризику. Мали супутні гострі або хронічні серцево-судинні патології, злоякісні новоутворення. Продовжує лікуватись 178 хворих, із яких 53 в стаціонарах, 125 вдома в режимі самоізоляції під наглядом лікарів. Від сьогодні у Запоріжжі дозволено роботу дошкільних закладів. Втім, вони працюватимуть із певними обмеженнями. Діти залишаться без м'яких іграшок, їсти та гратися будуть на відстані. А щодо прогулянок на свіжому повітрі, то їх кількість за можливістю має збільшитися. Нові будні дитячих садочків бачила Юлія Пасько. Дитячі садочки повертаються до роботи. Дошкільні заклади мають працювати з численними обмеженнями. Перше – помітне з порогу. Батькам не дозволяється заходити до закладів. Дітей на подвір'ї мають забирати вихователі. Проходьте, будь ласка, до медсестри, і вона проведе з вами, будь ласка, я вам допоможу, проведе бесіду, зміряє температуру і заповніть, будь ласка, анкетку. Для дорослих обов'язковий масковий режим. Батьки неабияк радіють відкриттю садочків. Кажуть, що на період карантину з дітьми займалися вдома. Букви вчили, цифри писали, заморобки робили, да, Маргарита? Да. Працівникам перед початком зміни мають вимірювати температуру. Обов'язкові – миття рук та їх подальша дезінфекція. Мінімум раз на 2 години. Регулярне вологе прибирання, дезінфекція поверхонь кожні 2 години та провітрювання приміщень. За можливістю, має бути більше прогулянок на вулиці. Майже весь час дітки будуть знаходитися на вулиці. У нас достатньо місць для проведення фізкультурно-оздоровчої роботи. У нас є спортивний майданчик. Нам заборонено проводити свята, розваги, концерти більше, ніж з однією групою. Тому розроблено графік відвідування спортивного майданчика. Карантинні обмеження стосуються і малечі. Їм мають вимірювати температуру на початку дня та кожні 4 години. Доступ до дезінфекторів для дітей заборонено. Про заходи безпеки вихователі мають розказувати в ігровій формі. В групах дітки будуть займатися оздоровчою роботою, спостереженням, праця в природі, ігрова діяльність. Між дітьми має бути дистанція під час ігор, під час прийому їжі та на прогулянці. Повна заборона м'яких іграшок, килимів з довгим ворсом та відмова від багаторазових рушників. Поки у групах дозволено перебування обмеженої кількості дітей. А батькам радять за можливістю залишати малечу вдома. Юлія Пасько, Дар'я Зирянова, ТВ5. Аби знизити ризик інфікування, ще з початку карантину підприємства Мединвесту перевели деяких своїх фахівців на віддалену роботу. Працювати з дому почали і кілька сотень працівників запорізьких металургійних підприємств. А зручність та комфорт їхньої роботи забезпечують IT-спеціалісти. Тетяна Кучеренко докладніше. Інформаційна безпека та технічна підтримка. Злагоджено роботу усіх комп'ютерних систем «Запоріжсталі», «Запоріжкоксу», ливарно-механічного та вогнетривного заводу забезпечують кілька десятків IT-спеціалістів. Загалом вони обслуговують близько 15 тисяч користувачів. Кажуть, у період адаптації до віддаленої роботи працювали понаднормово, адже кількість заявок побільшала у рази. Це дуже велике кількість заявок. Дуже велике. Всі працювали в дуже напряженому режимі. И самое главное, да, это первое, на первом этапе проблемы, это домашние компьютеры и домашний интернет. Со всем этим разобраться, настроить, это было для нас вызовом. Робочі наради та звіти на підприємствах не припиняються навіть під час карантину. Для зручності користувачів у Мединвесті придбали додаткове обладнання, зокрема, професійні гарнітури. Працівники «Запоріжсталі» отримали 450 таких комплектів. Фахівці кажуть, до віддаленої роботи усі адаптувалися досить швидко.
Есть действительно пользователи такого почтенного возраста, и они нормально с компьютером на «ты». Это меня реально удивляет. И тем более «Запорожсталь». «Запорожсталь» — это же в Запорожье одно из первых предприятий, на котором начались вводиться компьютерные технологии. Робота у віддаленому форматі виявилася зручною та не менш ефективною за звичайну. Тож наразі на підприємствах розглядають можливість залишити деяких фахівців працювати вдома, навіть після скасування карантину. Ми зрозуміли, що на удаленна робота – це не страшно. І ми можемо на ній працювати. А люди побачили, що Teams – це хороший інструмент для створення совещаний, коли не потрібно всіх збирати в кучу. Кожен може на своєму робочому місці включити Teams. И проходить, и совещание проходит точно так же, как будто мы сидим рядом. На віддалену роботу пішла і більша частина спеціалістів. Кажуть, така праця має свої плюси та мінуси. Наприклад, декому не вистачає живого спілкування. А хтось, навпаки, знайшов нові можливості для урізноманітнення свого робочого дня. Між одним заняттям і другим я встаю за комп'ютера, вихожу. Я живу в частному домі, вихожу во двор. Погулял, немножко размялся, вернулся, сел на рабочее место снова. Потому что еще одна проблема надомного труда – это вот человек влился в кресло и встает только тогда, когда пора закрывать. Тому фахівці радять усім, чия робота пов'язана із комп'ютером, щогодини робити невеличкі перерви та не забувати про фізичні вправи. Я знаю, какой вред могут принести компьютеры. Это проблемы со здоровьем могут быть в спине, со зрением проблемы, поэтому сам лично каждый час отвлекаюсь. Слава богу, технологии современные этому помогают. Ношу фитнес-трекер, там есть настройка, которая напоминает мне об этом. Вот. Каждый час по 5 минут надо отдыхать. Тетяна Кучеренко, ТВ5. Звернути увагу на проблеми людства. Центр науково-технічної творчості «Політ» організував онлайн-конференцію «Модель ООН». Участь у ній взяли учні 20 запорізьких шкіл. Діти обговорили глобальні питання, такі як зміна клімату або подолання голоду, розповідає Денис Кузнецов. Цьогоріч конференцію «Модель ООН» у центрі «Політ» планували провести у березні. Проте через введення карантинних обмежень, захід, під час якого планувались дискусії та дебати, перенесли на осінь. Але так, як школярі готувались до конференції, частину програми вирішили провести нині в онлайн-форматі. Долучилися учні з 20 запорізьких шкіл. Було запропоновано дітям, які вже зареєструвалися, а це близько більш 20 команд з різних шкіл міста, вони зареєструвалися і їм було запропоновано взяти участь у онлайн-заході. Перед початком заходу діти обирали країну та одну з цілей сталого розвитку. Як то подолання голоду, розвиток відновлюваної енергії чи боротьба зі зміною клімату. Після цього готували доповідь, яку презентували іншим учасникам. Таким чином, за молоді України є реалізація заходів у 21-му сторіччі щодо забезпечення сталого використання хімічних речовин на основі інноваційних технологій та виробництв. Організатори заходу кажуть, участь у такому проєкті дає молоді змогу розкрити свої здібності та замислитися над майбутнім. Чому це цікава модель ООН? Бо це платформа для молоді, яка думає про майбутнє. Вона формує навички критично мислити, дебатувати, дипломатичні навички, розвивати креативні та творчі здібності. Модель ООН допомагає зрозуміти значимість свого майбутнього нашій молоді і відчути себе частинкою світового суспільства, необхідною, унікальною та неповторною. У центрі вважають, будувати майбутнє потрібно вже сьогодні. І в першу чергу необхідно приділяти увагу молоді. Ну, в першу чергу це важливо, тому що молодь – це запорука нашого майбутнього. Ми живемо в 21 столітті. Молоді вирішувати усі питання, які зараз є в людстві. Денис Кузнецов, Артем Герасимов, ТВ5.
У другому містечку військової частини 3029 Національної гвардії України після капітального ремонту відкрили лазню. Ще торік поліпшення побутових умов для військовослужбовців Нацгвардії визначено серед пріоритетів. На ремонт та переоснащення цього об'єкта з держбюджету виділили 1 300 000 гривень. У лазні нова сантехніка, батареї, лави та вішалки. Тут постійно працює і черговий санітар, який проводить медогляд військових. За один раз прийняти душ може 30 чоловік. Вже цього тижня лазня почала працювати, а зовнішні роботи планують завершити до кінця літа. В тому році була зроблена криша і частково була зроблена лазня. В цьому році ми отримали 510 тисяч коштів і відкрили лазню. Лазня зроблена згідно усіх санітарних норм, а також статуту Збройних сил України. Передбачена кімната для умивання, туалет, місце чергового по лазні, також передбачена роздягальна особового складу, місце для чистої нательної білизни, місце для брудної білизни, а також помивочне відділення. Архітектурні пам'ятки не тільки на вулицях, а й на полотнах. У Запоріжжі відбувся майстер-клас з малювання під відкритим небом. Незвичне заняття для мешканців міста, у яких є непоборна жага до творчості, провела запорізька художниця Діна Шиінь. Тож, чим особливий такий вид творчості та як долучитися, розкаже Мирослава Бондаренко. Малювати може кожен, у кого є бажання. В цьому переконує художниця Діна Шиінь. Нині вона проводить арт-заняття просто неба, адже такий формат дуже зручний для багатьох. Дуже багато особливостей, тому що ми рисуємо з натури, ми непосередньо спілкуємося, да? Тобто у нас є можливість прямо пощупати то, з чим ми зв'язані, і побачити, що таке воздушна перспектива, як падають капельки водички, що к нам впереді, що далі, як це зобразити. Ну, тобто, виходить, світ становиться більш багатомірним. Художниця каже, іноді звичайна майстерня перестає надихати митців, тому так звані арт-подорожі влаштовують своїм учням постійно і на різних локаціях. Локації стараємося вибирати самі різні, щоб це було цікаво. Тобто, чаще всього це портиться природа, якісь красиві, цікаві архітектурні елементи, міські. Вибираємося навіть по Україні їздимо, тобто, особливо моє улюблене місце – це Розове озеро. Цього разу малюють акварелью. Серед учасників майстер-класу пані Лариса ділиться, попри те, що має досвід у написанні картин, змальовувати пейзаж натури доволі складно. Все-таки соблюсти всі пропорції, як треба, тому що построєння – це важливо. Від цього залежить, як потім буде, наскільки буде потім смотреться інтересно цей рисунок. Будет ли это просто какие-то детские каляки-маляки или уже каляки-маляки взрослые? Хочется, чтобы это были взрослые каляки-маляки. Учасники наголошують, головне у творчості – процес. Це своєрідна медитація. Для мене це, в першу чергу, медитація. Це, в принципі, познання якихось своїх ресурсів, відкриття якихось нових ресурсів. Ну і потім це все як-то енергетичний рівень піднімає. Майстер-класи з малювання художниця Діна Шиінь проводить щотижня. Долучитися можуть усі охочі через соцмережі. Мирослава Бондаренко, Костянтин Грушко, ТВ5. У Пологах чоловік в шоломі, до якого був прикріплений іграшковий літачок, розгулював центром міста і псував вітрини магазинів. Невідомий зафарбовував переважно зображення жінок, чоловіків і дітей. Сліди від фарби він залишив і на одному з банкоматів. Дивні дії чоловіка перехожі встигли зняти на мобільний телефон. Неадекват. Про такі дії пологівці повідомили до відділку поліції. Правоохоронці чоловіка затримали. Ним виявився житель міста Пологи 1987 року народження. Після з'ясування всіх обставин чоловіка госпіталізовано до Гуляйпільської психіатричної лікарні. Фарбою він встиг пошкодити близько десятка вітрин, чим завдав матеріальної шкоди місцевим підприємцям. Деякі вітрини вдалося відмити, та більшість зіпсовані остаточно. Справді милиться все. І я бачила. Там все ж не було. Це була остання інформація у випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке.
Два ДТП трапились минулими вихідними. Один загиблий, шестеро постраждалих. Останній дзвоник онлайн. Креативні та корисні поради школярам. Бути готовими вийти на килим. Борці греко-римського стилю поновили тренування. Нагадаю, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимось о 19:00.